дня. Добрый день. Яка причина? Ви ми згідно 35 статті про закону про національну поліцію. А? Немає ніякого. Ну так що? Приоритетні заходи забезпечені безпеки дорожнього руху. Далеко прямують? Це ви цікавитесь? Чи... Так, ми то інформування. Ну я не хочу вам казати, повідомляю. Ну, можна ваше... В сторону Хмельницького десь. Що ви хочете від мене побачити? Я на поляці забезпечені безпеки дорожнього руху, так як тривають роботи, дорожні роботи. Зараз є об'їзд. Ремонтується вузлове посвідчення водія. Водія? Не водія, а вузлове посвідчення. Ну підужіть. Що ви мені приділяєте? Посвідчення. Яке? Я вас яке попросив? Посвідчення, бачите? Яке вас попросив? Де там сказано, що це службове посвідчення? А, що не бачите, а де там написано, що це службове посвідчення? В смислі де? Ну де там сказано, що це службове? В статті 18 пункт 3 закону про національну поліцію. Слухайте мене уважно. Послухайте ви мене. Я вас слухаю. А потім будете говорити. Є службове посвідчення. Чітко де вказано моя посада, спецпідрозділ, де я працюю. Зрозуміло? На вимогу будь-якого громадянина я зобов'язаний пред'явити. Ви мене попросили, я вам пред'явив. Так чи не так? Покажіть, будь ласка, до повного ознайомлення, де там сказано, що це службове посвідчення. До повного ознайомлення, без зайвих предметів. Вам щось тут закриває? Де там сказано, що це службове посвідчення? Ознайомились? Де там сказано, що це службове посвідчення? Побачили, ознайомились. Де сказано, покажіть мені, будь ласка, де сказано, що це службове посвідчення? Це службове посвідчення, яке видає головне управління Національної поліції в Житомирській області. Де сказано, що це службове посвідчення? Звертайтесь до них. До керівництва. Та я думаю, мене керівництво зупинило. Мене олійник зупинив, чи ви мене зупинили? Я вам пояснюю. Хто мене зупинив? Олійник? Службове посвідчення мені видали, правильно? Де там сказано, що це службове посвідчення? Поліції, в мене є. Я не знаю. Брудний знак. Працівник поліції мені зобов'язаний пред'явити службове посвідчення. В законі про національну поліцію чітко сказано, що службове посвідчення. Я вас не повишаю ще до вас покамість голос. Я вам ще раз кажу, що я ще покамість до вас голос не повишаю. Я ще раз повторяю, коротше, все, до побачення. Пан водій, дивіться, тривають дорожні роботи, да, якщо ви їдете в сторону, все. Зачекайте. Все, давай. Це злісна депокстоп. Що ти стопкаєш там? Що? Дивіться. Що? Давай. Тривають дорожні роботи, я вам пояснюю. І що мені до тих дорожних робіт? Дальше що? Ну, я вас вітаю, да. Об'їзд є. Є об'їзд через Кілки, да. Є об'їзд через Краснодар. Тобто через Кілки краще не їхати, бо там міст стрічний. Я зрозумів, добре. Тобто я ж вам пояснюю, пріоритетні заходи, я вас зупинив. Повідомляю вам те, що ну, для вас краще. Ні, ви мене зупинили, щоб подивитися, чи в мене є наявні мої документи. Ви мені не повідомили вам, те, що там сказав, десь міст тріснув. Щоб перевірити, чи є у вас наявні документи? А що ви сказали? Превентивні заходи? Превентивні заходи у сфері БДР. Забезпечуємо безпеку дорожнього руху. Повідомляємо. Ну, так навіщо вам мої документи, якщо ви мені розказуєте, що там лопнутий міст десь? Ну, я вам повідомляю. А під час цього коли ви маєте право перевіряти в особи документи, скажіть, будь ласка. Особи? Є дві статті. Є 35 стаття порушення правил дорожнього руху, є 32 стаття перевірка документи. Знаєте? В особи перевіряють документи правильно. При підозрі скоєння правопорушення. Скільки пунктів є, ви знаєте? Де? 32 статті. Ну ви знаєте. Я знаю, ну, так. Так ви мене питаєтесь за особу. Я вас зупинив як водія, я вас зупинив превентивні заходи. Тобто я вам повідомив, що там тріснуто. Тріснутий міст. Там ремонтується міст той. Об'їзд краще їхати через Краснопіль. Ти чуть обороти збав? Ні, я не чуть. Ви я тебе обороти чуть збав? Зрозуміло. Я до вас обороти збав? Я до вас нормально спілкуюся? Ні, не нормально. Ну. Не нормально. А як ну ти без маски підійшов до мене, по-перше. А чого ти без маски до мене підійшов? А що зараз? Червона зона в нас. А яка раз? Зараз у нас норми карантину є? Норми карантину є. Червоної зони в Житомирській області ви, немає. Ви в будь-якому випадку маєте до мене підійти в масці, в захисній масці. Ні? А ну зараз я на лінію 102 зроблю. Підіть заяву. Я вам повідомив, ви можете до уваги прийняти. Хочете дзвонити, хочете не дзвонити. Скажіть, чи, як ваше ФІО? Я ж вам пред'являв документи свої. Я вас прошу представити ще раз. Я вам представляв це вам. Сливі дороги. Підіть, я ще вас документ. Більше вас не так, жито 01-67-62-28.
дивіться, добрий день, дивіться, у мене так, що зупинили поліцейський в місті Чуднові, 01-67-628 його жетон, підійшов без маски, каже, що він має право до мене зараз без маски підходити, що у нас карантин вже закінчився, так? Да? Ну я про, ну дивіться, я прошу ставити скаргу на даного поліцейського, то що він до мене підійшов без маски, я його попросив діти засоби захисту, на що він відмовився, сказав. Так, да, так, да, що він відмовився. Сказав, що не потрібно зараз маску. Він повідомляв, але я забув. Ви повідомите ще раз своє прізвище? Булій. Як? Булій. Булій. Ну це біля райвідділку Соборна 12. Так, да, вони тут стоять з порушенням, кстати. Автомобіль стоїть їхні з порушення. Тут, тут стоїть знак стоянка заборонена. В яку сторону? Так, так, так. В яку сторону стоянка заборонена? Родьбанов Сергій Іванович. Так, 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 так. І не нервуйте щось, перенервували трошки. Ти собі стіж? Так, да, підіжіть, підіжіть, підіжіть. А номер звернення можна? 75. 42 78 92. І будь ласка, можна мені на мою домашню адресу надіслати відповідь згідно з скарги, що було іменно пророблено і стосовно даного поліцейського, да. Да, да, відповідь, да. Чи було його притягнуто до дисциплінарної відповідальності, да, бо він тут хамить. Да, да, да. Я да, да. Пан Олій. 63, да. Да, да. Все, все, вмикайте, гарного дня. Я хамила? Не нервуйте там щось, ну, що ви мені розказуєте. Я вам не хамила. Та повір, що я тебе не нервить, ніби ти будеш нервничати. Слушай, я? Ти а будеш нервничати. Ну, тому що ти будеш нервничати. Ти мені скажеш, не тикай мені, де мені запрещено тебе тикати? Я тебе до себе вчити. Увагу маю, тепер що до себе. Повагу маю, понімаєш? Слухай, повагу, повагу. Я тебе розкажу повагу, слушай. Ти мене встановив, щоб посадити, є категорія, да? Тому що ти, слушай, слушай, тепер ти мене нема. Ти мене перебивав, ти мені хамів, ти мене перебивав, тебе говорив, ти должен був закрити ротик. Я тебе должен був говорити. Не закрити рот, нормально говорити. Закрити ротик, ти сказав. Ты, ну, подожди, если бы я когда говорил, да, вот там на видео будет, ты потом посмотришь, я думаю, в Ютубе, конечно, тебе покажут твое руководство, конечно, это вот. Я тебе говорил, а ты не давал мне сказать слово. Это уже есть хамство, понимаешь? Ну, ты потом тебе руководство все расскажет. Здравствуйте. Здравствуйте. Можно баночку вазелина? Начальник на ковер вызвал. Ну, тогда сейчас, секундочку. Вот вам, пожалуйста, вазелин для всего экипажа. Вы думаете, значит, так много? У нас просто такие, как вы, уже заходили. Да. Спасибо. Денег не надо. Пользуйтесь на здоровье. Лишь бы на здоровье. Ты хотел понюхать, или ты пьяный, да, вот, например. Ты просто остановил, понимаешь, ты когда уже понял, что ты попал в просак, знаешь, что такое просак, да, расстояние, да, ты уже сначала скажешь, что это мост там треснутый, понимаешь, ты там примитивные заходы, или у меня документы. Тебя не должно это интересовать, есть у меня документы или нет. Если я что-то нарушил, да, если я что-то нарушил, рассмотрение дела, доказательства, мои документы, пишешь постановление, я дальше решаю, или я оспарю, или я плачу, все. А просто захотеть, да хрена у вас есть в Украине, чтобы просто захотеть, понимаешь, ну. Я договорив, так, тепер ти можеш ти договорити. Послухайте мене, якщо да. Те, що я вам говорив, прийміть до уваги. Там ремонтується і справді автодорога, їхати через Краснопіль страшно, і дорога дуже погана. Подождіть, я ще ваше удостоверення, не удостоверення, я це сфотографірую, значить, що там на обратном пути ще продублірую, скаргу продублірую здесь. Я? Да, щоб вам... Все, візьміть, зверніть увагу, гарного дня. Не можу вам такого побажати.